2014 року. У нас в Луцьку ми реалізовували таку соціальну кампанію «Безпечний Луцьк. Гендерний моніторинг центральної частини міст». Звертали увагу на освітлення, поле видимості, місця можливих нападів, експлуатацію території, вказівники, доступність, можливі місця для переховування. Спочатку центральний парк культури і відпочинку. Добре освітлена лише центральна алея нашого парку. От бачимо на фото, що декілька метрів від центральної алеї і вже ліхтарка в якраз на бічній алеї немає. А центральний вхід у парк з 4 ліхтарів у нас світить лише один. Потенційно небезпечним місцем, крім бічних доріжок, які не освітлюються, є і от ротонда. Крім того, моніторки відзначили, що є таке от стихійне паркувальне місце біля зоопарку, особливо вихідні. На фото теж недільний день, а в тільки стоять на тротуарах, відповідно, відсутність пішохідної зони. Немає пандусів. Якщо і є пандус, то вони встановлені із порушенням вимог ДБН. От, наприклад, на фото пандуси, де немає поручнів. Наш улюблений сквер навпроти університету Лесі Українки. Бачимо, що світить лише один ліхтар із встановлених. Настановлених там достатньо. Як повітря, як води не вистачає такої інформації. Зазвичай, тому що йдеш і сам її шукаєш, сам її збираєш. Це насправді дуже велика допомога. Тобто такий підхід, такий, власне, от з точки зору певних людей, про яких ми дуже часто забуваємо, оце велика справа. Ну і те, що стосується центрального парку, знаємо ми про проблему освітлення, хто ж її не знає. І, до речі, по схемці я так зрозумів, що парк у нас дійсно небезпечний, бо туди до дамби ми не дійшли, ви того боялися. Ні, ми дійшли, ми просто вже все не поміщали. Я жартую. Ну, ми в бюджет, в кошторис закладаємо, в програму закладаємо, якби тут вже від депутатів якоїсь міри буде залежати, чи буде в нас це. У нас на три алеї вже навіть розроблена проєктно-кошторисна документація. Дві косих алеї, перші, якби, ну, ті, що ближче, і ротондова. Десь в районі 550-600 тисяч гривень буде коштувати реконструкція.